Центральну виборчу комісію треба було змінити 3 роки тому, так як це передбачено Конституцією і законами. Але через прагнення президента Порошенка в ручному режимі керувати ЦВК до сих пір норма Конституції не виконана. Ми за те, щоб змінити склад ЦВК, але ми категорично проти того, щоб новий склад ЦВК, 10 із 15 нових членів, були контрольовані президентом Порошенком. Тому що треба йти чесно перемагати, а не фальсифікувати вибори. А для того, щоб чесно перемагати, треба відновити порядок в країні і піднімати людям доходи, зарплати, щоб тебе люди підтримували. А коли президент Порошенко хоче отримати склад ЦВК і намалювати результати виборів, не треба тратити мільярди. В адміністрації президента беріть, малюйте. Тому ми вимагаємо від президента Порошенка виконати конституційний свій обов'язок, унести подання на новий склад ЦВК, який буде представляти всі політичні партії, представлені в парламенті, і де не буде монопольного впливу влади на новий склад ЦВК, щоб люди мали чесні вибори, а не фальсифіковані Порошенка. Від «Батьківщини», від «Відродження»…